Збирають соняхи та прислухаються до кожного звуку. Так працюють фермери в Гуляйполі. Я чую, коли вихід йде, скажімо, відносно безпечний для нас, коли вихід йде не зовсім безпечний для нас, тому знов таки зв'язок. Фермер Олександр Кльов розповідає, цьогоріч збирають врожай на 2 тижні пізніше. Пояснює, це пов'язано з сильними опадами, що були навесні. Ми трохи пізніше, ніж завжди, посіяли. Тому трохи затяглося збиранням. Зазвичай ми на цей час вже закінчували посівну кампанію, а сіяти ми будемо після того, як обробимо це поле. Звідси до окупованої території близько 7 кілометрів, тож поля часто обстрілюють, розповідає аграрій. Аби захистити співробітників, в кожного є бронежилет, а також рація. Ми зараз їхали, ви бачили, стоїть людина, яка, якої основний обов'язок його просто слухати. Тобто ми вже приблизно вивчили напрям польоту, скажімо так. Олександр розповідає, війна залишила відбиток і на роботі їхнього підприємства. Втрачати поля почали ще з 2014 року. 3 відділення було в Криму. Це Джанкуйський район, Сімферопольський район і Євпаторій. Підприємство практично наполовину зменшило свій земельний банк після 2014 року. В нас ще було 2 відділки, один в Білозірській громаді, знаходився центральний відділок в Білозірці, і Корнівка, це Веселівський район, раніше був до реформи. Зараз ці 2 відділки знаходяться в окупації. Частину земель втратили і в Гуляйпільській громаді, каже Олександр. Нині з 5,5 залишилось 4,5 тисячі гектар. Втрачають і врожай. Зокрема, торік у березні внаслідок ворожого влучання по зерносховищу згоріло 250 тонн гороху. Ми в тиловому розміщенні зробили тимчасову перевалку. Звідти приїжджають фури і вивозимо на Запоріжжя, здаємо на зберігання. Скажімо так, сьогодні ми переїжджали з вами тік, стоку не залишилось нічого, хранити нема. Фермер каже, через повномасштабне вторгнення несуть і фінансові втрати. Земельний банк зменшився, звичайно, зменшився. Цінова політика, скажімо так, сьогодні наше збіжжя не настільки дороге. Знов таки логістика додавалася в рази, ціни на пальне, на засоби захисту, на добрива ростуть. Тому економіка така собі. Та попри усі складнощі, працювати на полі не пропинять, каже Олександр. Ми фанатично перепродані цій роботі, земля. Землю не можна покидати. Тому треба робити свою роботу. На сьогодні вже посіяний ріпак, вже посіяна пшениця. Аналогічно ми в тому році збирали зимовий ріпак, зиму пшеницю. В планах є ячмінь. Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.